Вітаю з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 126-й день війни і 126-й крок до нашої перемоги. І про головне на цю годину – далі. Двоє людей загинули, семеро постраждали. Усе через ворожий ракетний обстріл Дніпра, що стався надвечір вівторка. Серед поранених і 6-річний хлопчик. Його зачепило скло від розбитої вибухом шибки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Двох постраждалих медики ушпиталили, п'ятеро лікуються вдома. Нагадаємо, 28 червня окупанти випустили по Дніпропетровщині з акваторії Чорного моря 6 ракет морського базування «Калібр». 4 збили сили протиповітряної оборони, 2 влучили в ціль. Одна потрапила у промислове підприємство, друга – в автотранспортне. Рятувальники дістали з-під завалів фрагменти тіла чоловіка та жінки. Загибелі якраз опинилися в самому епіцентрі вибуху. Пошуково-рятувальні операції наразі завершено. Крім того, на території автосервісу від вибуху понівечені понад 30 автівок, пошкоджені кілька житлових будинків. На місці прильоту рятувальники виявили уламки ракети «Калібр». Орки продовжують також обстрілювати і громади Криворіжжя, що межують з Херсонщиною. Зокрема, прикордонні території Зеленодольської громади та Велику Костромку. Один чоловік отримав осколкове поранення в ногу, йому була надана меддопомога і наразі він уже вдома. Рашистські снаряди пошкодили й кілька будинків. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла не зовсім спокійно. Були обстріляні прикордонні території Широківської громади, а також межі населених пунктів – Ганівка, Шестерня. Ніхто не постраждав. Також Зеленодольська громада зазнала обстрілів, а саме населений пункт – Велика Костромка. Вдарили по центру населеного пункту, перебита лінія електропостачань. Ніхто не постраждав, всі живі-здорові, дякуючи Богу, обійшлось. Решта території Криворізького району – все спокійно, все під контролем, без надзвичайних ситуацій. Recreate.ua продовжує свою роботу. Проєкт, який створили активісти, аби відновити зруйновані через війну будівлі, щодня набирає популярності. Дизайнерам, ілюстраторам і архітекторам з усього світу пропонують уявити, який вигляд матиме Україна після перемоги. Тож журі продовжує обирати переможців. У другому етапі конкурсу перемогла ідея з відновлення автовокзалу у місті Ізюм від Анастасії Спасюк. Друге місце посіла робота Олеся Концевича, який креативно відтворив внутрішнє подвір'я Палацу праці у Харкові. Зазначимо, конкурс триває. Учасників закликають надсилати цікаві роботи з актуальними рішеннями по відбудові країни. Один від литовців, 3 своїми силами. А тепер ще й від поляків. У Польщі збирають гроші на Байрактар для ЗСУ, запустив збір журналіст Славомір Сіраковський. Каже, надихнувся прикладом сусідів. У планах за 30 днів зібрати 4,5 мільйона злотих. Задонатило вже понад 4 тисячі людей. Вже є майже 400 тисяч злотих. Нагадаємо, раніше своїми силами на Байрактар для української армії збирали литовці. За 3 дні майже 6 мільйонів євро. Тоді виробник безпілотників вирішив віддати його ЗСУ безкоштовно. 24 червня українці за 3 дні задонатили 600 мільйонів гривень на 3 байрактари. Після цього розробник безпілотників заявив, що теж передасть їх Україні безкоштовно. З початку Великої війни, за словами міністра оборони, українці отримали 50 байрактарів. Очікують ще. Хотіли поцупити мільйон з бюджетних коштів, натомість загребли їх. На Дніпропетровщині співробітники СБУ викрили розкрадання понад 1 мільйона гривень, що виділили з держбюджету на модернізацію залізничної інфраструктури. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Оборудку організував керівник місцевої комерційної структури, яка виграла тендер на проведення ремонтних робіт на Придніпровській залізниці. Підрядники мали провести технічне переоснащення. Частину втілили, але кошти, що залишили, на інші роботи шахраї вивели в тінь, штучно завишивши кошторис витрат. Зловмисників затримали працівники СБУ спільно зі слідчими Нацполіції. Найближчим часом ситуація з паливом нормалізується. Такий прогноз зробив голова парламентського комітету з енергетичних питань та енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Він зазначив, у липні ліміти на покупку бензина і дизпалива на АЗС для одного водія знімуть взагалі або підвищать. Все завдяки збільшенню поставок пального. Однак влада закликає українців відповідально споживати нафтопродукти і без необхідності їх не витрачати. Якщо говорити в цифрах, то в червні
На український ринок зайшло близько 600 тисяч тонн нафтопродуктів, 400 тисяч тонн – це дизель і 200 тисяч тонн – це бензин та скраплений газ. Всі ці надходження – це з європейського напрямку, з європейських ринків. І в червні такі надходження були десь відсотків на 50 більше, ніж в травні. Тобто ми бачимо додатковий ресурс, який надходить вже в Україну, додатковий ресурс, який законтрактований. І таким чином ми вже бачимо, що ситуація на АЗС, та ситуація, яку бачить і відчуває кінцевий споживач, також нормалізується і стабілізується. Є зміни і на ринку електроенергії. Україна починає експортувати енергоносії до Європи. Старт продажу з 1 липня – це 100 мегаваттів сталої електроенергії, яку Україна відправлятиме і продаватиме європейським країнам. Влада сподівається, що обсяг експорту поступово збільшуватиметься. Українська сировина заміщатиме в тому числі й російську електроенергію, яка є продуктом перероблення газу та шкодить навколишньому середовищу. Таким чином Україна інтегрується в європейський ринок. Проте поставки до Європи ми здійснюватимемо, коли матимемо її надлишок. Знайти хворого чи постраждалого без адреси тепер можуть медики швидких області. Це стало можливим завдяки системі GoodSam, що допомагає визначити локацію людини, яка телефонує на 103. Цей сервіс – подарунок від уряду Великобританії. В екстрених випадках людина не завжди може вказати своє місце знаходження. Вкрай важко зорієнтувати медиків і коли сталася аварія на трасі. GoodSam дозволяє встановити точну геолокацію менш ніж за хвилину. Але якщо в людини, яка потребує допомоги, буде смартфон та інтернет. Система вже працює по всій Дніпропетровщині. Програму встановили в диспетчерських екстреної служби у Дніпрі, Нікополі, Павлограді, Новомосковську, Кам'янському та Кривому Розі. За допомогою програми GoodSam ми можемо точно зорієнтуватися, де людина знаходиться. Це значно полегшує нашу роботу, тому що ми знаємо приблизно, між якими вулицями, між якими будинками, в якому місці. Тобто людина в екстреному випадку навіть не може зорієнтуватися, в якому місці вони знаходяться. Буває і таке. Ця система вже працює у нас протягом тижня, вже врятувала декілька життів. Була електротравма на виробництві, коли викликаючий не зміг назвати свою адресу. Була ще дуже тяжка дорожньо-транспортна пригода, завдяки чому ми виїхали вчасно, врятували життя двох осіб, і на сьогодні вони знаходяться в лікувальних закладах Дніпропетровщини. Зігріють, підгодують, соціалізують. На Дніпропетровщині нині 16 патронатних родин, де виховують 31 дитину, позбавлену батьківського піклування. Хлопчиків та дівчаток влаштовують у тимчасові сім'ї, аби їхні батьки чи законні опікуни вирішили свої проблеми. Знайшли роботу, привели до ладу помешкання. В обласній військовій адміністрації кажуть, нову родину для цих дітей шукають лише тоді, коли неможливо повернути малечу рідним. Одна з найбільших патронатних родин у Дніпрі. Там нині мешкають 7 рідних братиків та сестричок, 4 хлопчики і 3 дівчинки. Наймолодшому 2 роки, найстаршому 12. Дітки зі своєю історією. Історія не дуже хороша у цих діток, к сожалению. Ну, в цьому не їх вина, це вина тих людей, які їм не змогли нічого дати, скажімо так. Вот. Ну, как бы, перших ми діток забирали з лікарні, був такий жуткий гололед, снігопад такий. Вот. И... Приїхали, дітки чекали, звісно. Їх потрібно чомусь навчити, щось показати, розказати. Вийшли на світовий ринок. «Укрпошта» відкриває свій магазин на Амазон і стає першою поштовою компанією на планеті, яка це зробила. У онлайн-крамничці можна буде придбати марки та тематичний мерч. В асортименті вже є марки із кораблем та мрією. А ще футболки, світшоти та кепки з руським воєнним кораблем. Голова «Укрпошти» Ігор Смілянський зазначив, незабаром у магазині з'являться ще й товари від інших продавців, які вони зможуть доставити в США. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. До зустрічі в наступному ефірі. Ми мужня країна, Україна.